будні о 13 та о 19. Пінгвіни Мадагаскару на Q-TV. Q-TV представляє. З 15 до 17. Веселі історії на Q-TV. Друзі, фруктову їду супергероїв. Привіт, я стала експертом. З Blendamed про експерт. Я вважала, що це така ж сама звичайна паста, як і інші. Але коли я спробувала, я вперше відчула таку чистоту. Станьте експертом з новою пастою Blendamed про експерт. У два рази чистіше зуби та кращий захист. Її унікальна формула виводить на новий рівень чистоту та здоров'я ротової порожнини. Я сподіваюся, стоматолог також помітить різницю. Тепер у мене жодних проблем. У два рази чистіше зуби та кращий захист. Станьте експертом з Blendamed про експерт. Сландо стає OLX. Змінюється тільки назва. Все інше залишається як раніше. Приватні безкоштовні оголошення, різноманіття товарів і все це у вашому місті. OLX. Продається все. Всі довіряють мамі, а мама, якщо нежить, довіряє Назовіну. Дозований спрей від нежиті Назовін Сенситив. Швидко і ефективно знімає закладеність носа. Діє до 12 годин. Назовін Сенситив. Мами знають, чому довіряють. Назовін. Не зволікай, просто придбай взуття від 349 гривень, сумки від 149 гривень, сукні від 99 гривень. А Укро купуй з мобільного. На північ від Лего Сіті дослідники Арктики знайшли загадковий кристал. Використай новий дослідницький всюдихід. Побудуй дослідницький всюдихід, запусти бур та зламай лід, щоб дослідити секрети кристала. Нова колекція Сіті Арктика від Лего. Nokia X2 – смартфони з двома сім-картками, напівпрозорим корпусом, екраном Clear Black та додатками Android. Тільки у Foxtrot. Купуй Nokia X2 та отримуй подарунок. Foxtrot – магазин електроніки номер один. 20 років для вас. Тонке волосся без об'єму. Інновація Gliscor Hyaluron Plus заповнювач. Формула з гіалуроновим комплексом заповнює навіть старі клітини. Волосся до 90% міцніше та густіше. Отже, або новий Gliscor Hyaluron Plus заповнювач від Schwarzkopf. А для неймовірної густоти до самих кінчиків спробуй сироватку Gliscor Hyaluron Plus заповнювач. Трансформери-мисливці на чудовиськ. Злі предакони повстали проти автоботів. У Предакінка і його чудовиськ підступні плани. Трансформери-мисливці на чудовиськ. Ці гігантські супермашини стали для людей найцікавішими іграшками. Міко? Міко? Мене знудило на твої килимки. Вибач. Але серед них є іграшки. Міко, тікай! Які самі можуть зіграти з людством моторошну гру. Бажаєш пожертвувати собою? Величні та небезпечні трансформери на Q-TV. Трансформери-мисливці на чудовиськ. Злі предакони повстали проти автоботів. У Предакінка і його чудовиськ підступні плани. Трансформери-мисливці на чудовиськ. Не зволікай, просто придбай взуття від 349 гривень, сумки від 149 гривень, сукні від 99 гривень. А Укро купуй з мобільного.
Біль у животі може завадити вашим планам. Мам, маєш що-небудь від болю? Я довіряю Ножпа. Ножпа ефективно допомагає зняти саме спазм, а без спазмів і біль зникає. Ножпа є, спазму немає. Вау, її волосся виглядає таким природним та доглянутим, а моє, як солома. Обирайте живильні кольори. Нова палет фітолінія, тепер з чотирма оліями та жожоба. Для неймовірно доглянутого волосся та сяйва. Багатогранні відтінки, немов взяті від природи. Нова палет фітолінія від Schwarzkopf. Досвід професіоналів для вашого волосся. Поспішай за фарбами палет у вересні. Знижка 15%. Чудово зустрітися з друзями. Алло! Особливо, коли тобі є чим здивувати. Від одного з трьох лідерів постачання смартфонів в світі Huawei G6. Ультратонкий, стильний, чотирьох'ядерний процесор, фото зі звуком та автокоригування якості фото, панорамні фото основної камери і камера для селфі на 5 мегапікселів. Huawei G6 Valo за суперціною 2899 гривень або в розстрочку. А ще замов Huawei P7 за 334 гривні на місяць на Allo.ua. Забери в магазині Allo. Лишай безлімітний інтернет вдома. З Лайф розваги завжди з тобою. Купуй тариф Лайф шалений день. Безлімітний інтернет, нуль на Лайф та лише 9 копійок на інших операторів. Лайф – номер один для смартфонів. Елегантний об'єм. Вишуканий погляд. Душ Лореаль Париж – об'єм мільйоновий від кутюр. Більше щетинок, краще розділення та об'єм. Шовковиста текстура огортає кожну вію без грудочок. Лореаль Париж – об'єм мільйоновий від кутюр. Надайте губам лакового блиску з новою помадою від Лореаль Париж. Цінні олії, насичні пігменти для інтенсивного кольору та блиску. Лакова помада від Лореаль Париж. Адже ви цього варті. Тим, хто бажає встановити собі рингтоном або гудком, це справжнє українське вітання. Достатньо надіслати смс з кодом одиниця на номер 3707. Слава Україні! Коли справжньому геймеру нудно, він звертається у швидку допомогу для геймерів. Там йому за смс з 5 п'ятірками на номер 5101 надсилають одразу аж 5 шумових, дивовижних, незрівнянних, чотирнасеньких мобільних ігор. Цього разу це танки про, хрестики, нулики, супер судоку, 3D спецназ і ну пострибай 3. Не стривай, смс 5 п'ятірок на номер 5101. Хочете собі по-справжньому відв'язний і життєстверджуючий гудок в телефоні? А ось вам! Єдиний смс з 5 на номер 7576, і вам більше нічого не потрібно робити. Ми поставимо цю пісню замість будків протягом дня. 5 на номер 7576. Який з тебе лідер? Ти Наполеон? Чингісхан? А може Петро Перший? Якщо ти ще не встиг виявити свій лідерський потенціал, цей тест допоможе тобі з'ясувати, якого типу ти лідер. А смс з двійкою на номер 3707 допоможе потрапити у тест. 32 рівні цієї гри кишать від зомбі. Щоб залишитися в живих, треба зібрати максимум зброї і знищити ворожих паскуд. Антизомбічний пароль 2 п'ятірки на номер 5101. Ти потрібен своєму місту, ковбой. Бажаєш пожартувати над друзями кумедним голосом? Ну, пожалуйста, ну розкажіть мені сказку. Ну, топлю, хорошу сказочку. Чи, може, не дуже кумедним? Алі Нікіфоровна, я вчора ще такое по телевізору виділа. А може, і зовсім не кумедним? Преклоніться передо мною, чоловічишки. Дзвони 413 та набирай пароль 5 та обирай голос. Від твого зміненого голосу друзі будуть у захваті. Скажені Юмбі. Це наче злюкі пташки, тільки для нормальних телефонів. Безліч юмбі-рівнів стають доступними для кожного, хто надішле чарівний смс із 5 на номер 5101. І вам дуже швидко стане відомо, як грамотно потрапити істотою у будь-який об'єкт. 5 на номер 5101. Це Василь. В нього теж є мобільний, номер Наталки і номер трансформеру голосу. Вася телефонує 686, обирає, яким голосом він бажає привітатись з Наталкою, і набирає її номер.
Наталка, я вже близько. Я скоро постійно буду у твоєму мозку. Такого вірусу у тебе ще не було. Це так легко, як і підхопити вірус. Трансформер голосу на 686. Це завжди зашибість. У новому сезоні усі серії «Панди» повертаються на QTV. О, знову наш свій час. Класно! А можеш іще раз стати на хрестик? У вихідні старі та нові. А, і нові серії? Так, ні. Так, ні. Так, ні. А що? Опиратися немає сенсу. Усі серії «Панда кунг-фу. Легенди крутості» на QTV. Зубі! Хрусткий смак пригод! Вода, земля, вогонь, повітря. Колись усі чотири нації жили у гармонії. Але все змінилося, коли нація вогню атакувала. Лише Аватар, покровитель усіх елементів, міг її зупинити. Я роками чекав цієї зустрічі. Я знищу тебе. Аватар на QTV. Рейнджери, що нас від монстрів захищають, б'ються до останнього, гамселять і кусають. П'ятірка, що може властувати землетрус і море по коліно. Вам що, чхати на мій вірус? Кильнувши трохи соку, минуле пригадали, як прощили покидьки, стусанів давали. Могутні рейнджери справі віддаються, не турбуйся, людство. Фашистики землі ніколи не здаються. Могутні рейнджери на QTV. За морями, за горами жив Наруто, хлопець славний. Щоб сподобатись дівчині, праві подвиги чинив. Злого змія і Кашія військо нечисті розбив. Та у будні нагороду, щоб дістати, прийде він до її хати. Ідіот! Чому без квітів? Пригоди ніндзюшки. Наруто на QTV. Друзі, фруктова їду супергероїв. Feel that you everything I will ever care. I fell for your lovely smile. Do I ever dare to tell you that I am deeply for sure in love? Котлетки? Тюбтельки. Ми пишаємося тим, що 68% українських сімей обирають нашу рябу для м'ясних страв своїм малюкам. Дякуємо за довіру. Я завжди прокидаюся з Нескафе Класік. Один ковток ароматної кави, і я готова усім дарувати чудовий настрій. І моїм малюкам, і замріяні сусідці. Доброго ранку! І продавцю найсмачніших булочок. Доброго ранку! Чудовий настрій так легко передати, просто сказавши. Доброго ранку! Відбірні зерна робусти у каві Нескафе Класік дарують вам заряд бадьорості щоранку. Нескафе Класік. Все починається з Нескафе. Не зволікай, просто придбай взуття від 349 гривень, сумки від 149 гривень, сукні від 99 гривень, а укро купуй з мобільного.
довіряють мамі, а мама, якщо нежить, довіряє Назовіну. Дозований спрей від нежиті Назовін Сенситив. Швидко і ефективно знімає закладеність носа. Діє до 12 годин. Назовін Сенситив. Мами знають, чому довіряють. Назовін. Лишай безлімітний інтернет вдома. З Лайф розваги завжди з тобою. Купуй тариф Лайф шалений день. Безлімітний інтернет, нуль на Лайф та лише 9 копійок на інших операторів. Лайф – номер один для смартфонів. Якби малюк міг обирати усе найкраще сам, це був би не малюк, а журі на конкурсі. А Гуша, як і мами, розуміє, що вибір найкориснішого – це наша спільна турбота. А тому в соках та пюре Агуша тільки фрукти і нічого зайвого. Агуша – схвалено мамами. Смакує малюкам Агуша. Восени. Зазирни до богів гарного настрою. Відчуй неземне світло від творців сущих Сімпсонів. Я мужик і у небі, і у космосі. Вічно молодого. Чуваки, він таки існує. Південного парку. Підводного владики Губки Боба. Такий світлий, любий, відвернися. Непоборних титанів Мінця Черепах. Всемогутнього воїна. Святі панцирі. Панди кунг-фу. Мене несе небо. Божественний сон. На Q-TV. Біль у животі може завадити вашим планам. Що-небудь від болю. Я довіряю Ножпа. Ножпа ефективно допомагає зняти саме спазм, а без спазму і біль зникає. Ножпа є, спазму немає. Не зволікай, просто придбай взуття від 349 гривень, сумки від 149 гривень, сукні від 99 гривень. А Укро – купуй з мобільного. Коли справжньому геймеру нудно, він звертається у швидку допомогу для геймерів. Там йому за СМС 5 п'ятірками на номер 5101 надсилають одразу аж 5 чумових, дивовижних, незрівнянних, чудернасеньких мобільних ігор. Цього разу це Танки Про, Хрестики Нулики, Супер Судоку, 3D Спецназ і Ну Постривай 3. Не стривай! СМС 5 п'ятірок на номер 5101. Слава Україні! Тим, хто бажає встановити собі рингтоном або гудком, це справжнє українське вітання. Достатньо надіслати СМС з кодом 1 на номер 3707. Слава Україні! Це Сашко. У нього є мобільний, номер трансформера голосу і телефон Оленки. Сашко телефонує 686, обирає, яким голосом він бажає спантиличити Оленку і вводить її номер. Хай сонечко сіяє ясно! Хай голубіють небеса! І в день народження з любов'ю, щиро вітаю друзі і рідня! Все дуже легко! Трансформер голосу на 686 – це завжди зашибість! Який з тебе лідер? Ти Наполеон? Чингісхан? А може Петро Перший? Якщо ти ще не встиг виявити свій лідерський потенціал, цей тест допоможе тобі з'ясувати, якого типу ти лідер. А СМС з двійкою на номер 3707 допоможе потрапити у тест. Нова мобільна гра Lump Jump проста, як 3 копійки, а захоплююча, як найгучніший голівудський блокбастер. СМС з 3 п'ятірками на номер 5101 і стрибуча лампада легко застрибує у твою мобілу. Витрачай час з умом. 3 п'ятірки на номер 5101. Алло, ма, я вже їду, я в метро, зараз зв'язок перерветься. Скоро буду, не переживай.
щоб той, кому ви телефонуєте, почув у своєму телефоні ваш голос на фоні затора, лікарні, метро або навіть вокзала, і побачив при цьому анонімний номер, ви можете зателефонувати 413. Обирайте потрібний фон і жартуйте досхочу. 413, пароль 5. Скажені Юмбі. Це наче злюки пташки, тільки для нормальних телефонів. Безліч юмбі-рівнів стають доступними для кожного, хто надішле чарівний смс із п'ятіркою на номер 5101. І вам дуже швидко стане відомо, як грамотно потрапити істотою у будь-який об'єкт. П'ятірка на номер 5101. Це Василь. У нього теж є мобільний, номер наталки і номер трансформеру голосу. Вася телефонує 686, обирає, яким голосом він бажає привітатись з Наталкою, і набирає її номер. Наталка, я вже близько. Я скоро постійно буду у твоєму мозку. Такого вірусу у тебе ще не було. Це так легко, як і підхопити вірус. Трансформер голосу на 686. Це завжди зашибість. Ігронавти представляють. Ти завжди заздрив крутій лисині Віна Дізеля? Накаченим пальцям Брюса Лі та бородатій харизмі Чака Норріса? Цієї суботи дізнайся, в яких іграх ти зможеш перевтілитися на своїх кумирів. Рубани, як зірка. У Ігронавта на Q-TV. У новому сезоні усі серії «Панди» повертаються на QTV. О, знову наш зоряний час. Класно! А можеш іще раз стати на хрестик? У вихідні старі та нові. А, і нові серії. Так, ні. Так, ні. Так, ні. А що? Опиратися немає сенсу. Усі серії «Панда кунг-фу. Легенди крутості» на Q-TV. Зубі! Хрусткий смак пригод! Ігронавти представляють. Ти завжди заздрив крутій лисині Віна Дізеля? Накаченим пальцям Брюса Лі та бородатій харизмі Чака Норріса? Цієї суботи дізнайся, в яких іграх ти зможеш перевтілитися на своїх кумирів. Рубани, як зірка. У Ігронавта на Q-TV. Вода, земля, вогонь, повітря. Колись усі чотири нації жили у гармонії. Але все змінилося, коли нація вогню атакувала. Лише Аватар, покровитель усіх елементів, міг її зупинити. Я роками чекав цієї зустрічі. Я знищу тебе! Аватар на QTV. Друзі, фруктовий їду супергероїв. I feel that you everything I will ever care. I fell for your lovely smile. Do I ever dare to tell you that I am deeply for sure in love? Котлетки? Тюбтельки. Ми пишаємося тим, що 68% українських сімей обирають нашу рябу для м'ясних страв своїм малюкам. Дякуємо за довіру. Раз-раз, перевірка, раз-два, три-чотири. Кому Пепсі? Пепсі, це зі мною!
Не зволікай, просто придбай взуття від 349 гривень, сумки від 149 гривень, сукні від 99 гривень. А Укро купуй з мобільного. Я завжди прокидаюся з Нескафе Класік. Один ковток ароматної кави, і я готова усім дарувати чудовий настрій. І моїм малюкам, і замріяні сусідці. Доброго ранку! І продавцю найсмачніших булочок. Доброго ранку! Чудовий настрій так легко передати, просто сказавши. Доброго ранку! Відбірні зерна робусти у каві Нескафе Класік дарують вам заряд бадьорості щоранку. Нескафе Класік. Все починається з Нескафе. Якби малюк міг обирати усе найкраще сам, це був би не малюк, а журі на конкурсі. А Гуша, як і мами, розуміє, що вибір найкориснішого – це наша спільна турбота. А тому в соках та пюре Агуша тільки фрукти і нічого зайвого. Агуша – схвалено мамами. Смакує малюкам Агуша. З Кока-Кола смачніше. Всім, хто бажає встановити собі рингтоном або гудком це справжнє українське вітання, достатньо надіслати смс з кодом одиниця на номер 3707. Слава Україні! Хто нам захист подарує? Крісток, сини, стреси, пил. Ось печінку нам рятує, як і завжди наш Карсил. Надає печінці сил. Щоб я не обрала, шовк, бавовну, шерсть, незалежно від типу тканини, мій вигляд бездоганний. Антиперспірант «Невидимий захист від Нівея» не залишає слідів на будь-якому одязі. Чорне залишається чорним, біле залишається білим. «Невидимий захист» – ефективний проти плям на будь-якій тканині. Від експертів Нівея. Стрес. Гліцисет – антистресовий препарат, що активізує природні механізми боротьби зі стресом. Гліцисет – звільнись від маски стресу. Фармацевтична корпорація «Артеріум». Я люблю садочок, бо для своєї родини я обираю тільки натуральні продукти. Та всі наші його п'ють. Це своє, рідне. А для нас – частинка дому. Мільйони українців люблять та обирають смачні та якісні соки і нектари садочок. А тепер ще й новий смак – яблуко-гранат. Для чистоти і здоров'я зубів спробуйте новий Orbit White Bubble Mint. Їж, пий, жуй Orbit! Не ходи, він знову не в настрої. Підписав. Про відпустку забула спитати. Залізні нерви. Не залізні, просто з магнієм міцніші. Напруженість, дратівливість і втома знижують рівень магнію в організмі, що призводить до стресу. Магне Б6 антистрес нормалізує вміст магнію.